Про черги на адміністративній межі Херсонщини з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим заговорили з моменту анексії півострова і облаштування пунктів пропуску. Але на сьогодні ситуація значно ускладнилась. Під час поїздки до однієї з військових частин наша знімальна група зафільмувала неймовірну кількість вантажівок. За даними сайту Держприкордонслужби України, на позавчора їх було понад 1000. Зараз ще більше. По поверненні наші журналісти одразу звернулись за коментарями. Водії вантажівок знервовані, говорити на камеру відмовляються, бо за великим рахунком сказати їм нічого. Їх ніхто не інформує. Єдине, розводячи руками, зізнаються, що своєї черги чекають вже 5 діб. Від незнання ситуації вони винуватять прикордонників. В офіційному коментарі, викладеному на сайті прикордонної служби, йдеться про те, що зараз докладається максимум зусиль, аби цей напрямок розвантажити. В усіх пунктах контролю збільшено кількість прикордонних нарядів, створюються додаткові робочі місця для оформлення транспорту. Його скупчення почасти зумовлене перед річним періодом. Та головна причина, на думку українських прикордонників, зволікання з боку їх російських колег. Близько години в середньому вони витрачають на огляд та оформлення документів однієї вантажівки. Українська ж сторона працює ритмічно і без затримок, тому черги з боку Криму на материкову частину відсутні. Інформацію підтверджують і співробітники Херсонської митниці. С начала декабря текущего года мы отмечаем значительное уменьшение пропускной способности, но хочу заметить, что данное уменьшение происходит по вине крымских властей, то бишь органы, которые осуществляют таможенный и пограничный контроль со стороны Автономной Республики Крым, значительно уменьшили пропускную способность именно грузовых транспортных средств. Так, за последние 3 суток в среднем было пропущено порядка 300 автомобилей на 3 пунктах контроля въезда-выезда, при том, что украинская таможня, украинские пограничники готовы работать и пропускать гораздо большее количество автомобилей. В среднем это порядка 200 автомобилей на каждом контрольном пункте въезда-выезда мы можем пропускать. То есть в среднем 600 автомобилей могут пройти. И поэтому в настоящее время вот по независящим от таможни украинской и пограничной службы украинской наблюдаются очереди в отношении грузовых автомобилей, которые пересекают административную границу и направляются в Автономную Республику Крым.